Краще з кращих. У Києві відбулася грандіозна церемонія нагородження премії «Вибір року 2018». У номінацію потрапили найкращі бренди, які офіційно представлені на ринку України. Тож, які компанії стали найкращими? Далі розповість Ірина Ніколенко. У Києві відбулася 18-та церемонія нагородження конкурсу «Вибір року». Це найпрестижніша премія, яка користується попитом та довірою серед споживачів. Вітали номінантів українські селебриті. Відкрив премію «Вибір року» багатофункціональний комплекс «Гулівер». Багатофункціональний комплекс року. Переможець! Гулівер! Гулівер – центр твого життя, ваші обласні панове. Ми запрошуємо на сцену для того, щоб отримати нагороду генерального директора багатофункціонального комплексу «Гулівер» Ірину Крупу. Вітаємо, Ірино! Гулівер вже вчетверте отримує престижну премію «Вибір року» в номінації «Багатофункціональний комплекс у Києві». Це велика честь отримати таку нагороду, розповідає маркетинг-директор Катерина Жураківська. Поєднання торгівельно-розважальної частини і бізнес-частини для нас дуже складна робота, тому що ми повинні відповідати стандартам якості, стандартам наших відвідувачів і наших орендарів, і людей, які постійно знаходяться в комплексі, працюють в ньому. І тому це дуже важливо для нас. У номінації «Сучасний житловий комплекс комфорт-класу» у Київській області перемогу здобув житловий комплекс «Лісовий квартал». Лісовий квартал! Ми запрошуємо на сцену директора з маркетингу компанії «Сіті Консалт» Capital Company Ольгу Мамчилович. Вітайте, друзі, оплесками. Лісовий квартал. Лісовий квартал вже третій рік поспіль отримує престижну нагороду. Це визнання результатів роботи, зауважує директор з маркетингу. Житловий комплекс намагається тримати високий рівень, адже основне завдання – щороку покращувати свої досягнення та створювати найкращий продукт. Найкращими справді бути дуже складно, оскільки є високі вимоги до найкращого, і їх треба не тільки їм відповідати, а треба ще й перевершувати для того, щоб і наступного разу також бути кращим. Лісовий квартал – це місце для щасливого життя. Це місце, де можна абстрагуватися від міста, від мегаполісу, побути поблизу природи, побути біля лісу, побути з родиною. Цьогорічна премія зібрала понад 40 переможців різних торгових марок. Вибір року визначає найкращі товари та послуги на ринку України. Щоб стати переможцем, потрібно відповідати високим стандартам. Виключно високим стандартом, це по-перше. По-друге, це має бути компанія, яку мають любити споживачі. Тому що на основі чого ми визначаємо переможців вибір року, це і є маркетингові дослідження. Тобто результати цих досліджень, вони якраз і показують любов споживачів до тієї чи іншої торгової марки. За 18 років існування премія «Вибір року» зібрала близько 500 переможців. Ірина Ніколенко, Павло Мельник, новини «Правда тут».